Документальний фільм «Брати по зброї» сьогодні покажуть військовим у селищі Лебединське. Стрічку зняли волонтери, що привозили на передову гуманітарну допомогу. Допомагали з проєктом командування операції Об'єднаних сил та цивільно-військового співробітництва Збройних сил України, а також Ліга українців Канади. На допрем'єрному показі у прифронтовому гранітному побувала наша знімальна група. Ми возили волонтерську допомогу військовим. І просто знімали людей, які зустрічалися нам на шляху. Цей документальний фільм за два тижні волонтери показали військовослужбовцям вздовж усієї лінії розмежування. Армієць з позивним «Жовтий» у багатьох сценах пізнає свій бойовий шлях. На передовій він з 18 років. Каже, з 2014-го побував в усіх гарячих точках Сходу. Ця історія для мене дуже важка. Це життєва історія під назвою «Війна». Це добре, що показують взагалі, як воно відбувається. Люди дивляться, які це жахливі умови, як люди гинуть. На допрем'єрний кінопоказ у Гранітному з побратимами приїхав з Волновахи і Віталій Доновський. Дуже такий сильний патріотичний фільм про початок війни, 14-15 рік, про наших захисників, які, надивлячись на те, що не було доброго озброєння, не було форми на одягу, не було бронежилетів, касок, все одно йшли і захищали свою країну. Фільм дуже цікавий, нагадав мені про ті події, яких я теж приймав участь, до болю, до сліз. Один з авторів кінострічки – учасник АТО Мирослав Гай. До початку війни він – актор Київського драматичного театру «Браво». Працював на одному з українських телеканалів. З 2014 року служить у Збройних силах України. Наразі у резерві. Я документаліст. І коли по ротації ми повернулися в Київ, я почав їздити як волонтер до підрозділів Збройних сил, Нацгвардії з допомогою, тому що в 2014-му була дуже складна ситуація. Та ми почали знімати фільм просто про все, що ми бачимо. Це короткі історії з життя різних підрозділів, і це вже документ, тому що там можна побачити, яким чином люди виживали, в яких умовах вони намагалися врятувати Україну і врятували її фактично. За словами Мирослава, фільм знімали впродовж 3 років, ще 2 монтували. Якісь кадри ми брали у підрозділів, якісь кадри ми знімали з безпілотних апаратів, які самі ж давали Збройним силам. Ми робимо кіно документальне навіть не стільки для сучасників, скільки для того, щоб цей документ побачили через 10, 20, 30, 50, 100 років і змогли дізнатися правду про ту війну, яка в Україні зараз відбувається. Надалі стрічку покажуть на міжнародних фестивалях та телебаченні. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.